Усім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо закон України про національну поліцію, а саме статтю 9. Що являється собою відкритість та прозорість? Поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості в межах визначених Конституцією України та законами України. Поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку. Поліція забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, визначеного цим законом. Поліція може оприлюднювати, поширювати інформацію з обмеженим доступом лише у випадках та в порядку, визначеному цим законом. Нормативно-правові акти, що регулюють діяльність поліції, обов'язково оприлюднюються на веб-порталі Центрального органу управління поліції. Нормативно-правові акти з обмеженим доступом оприлюднюються у випадках та в порядку, визначеному законом. Проект нормативно-правових актів, що стосуються прав і свобод людини, обов'язково проходять громадське обговорення в порядку, визначеному Міністерством внутрішніх справ України. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить!